Боже, сонечко маленьке, привіт. Чи можливо собі уявити, щоб дика тварина знаходилася у таких умовах? Це жахливо. Друзі, ми знаходимося зараз близько біля Гостомельського притулку. І в нас сьогодні дуже важлива спецоперація по порятунку одного котика. Коли приїхали туди, дізналися від Маші і Асі Вільгельмівни, яких ми дуже-дуже поважаємо, це надзвичайні люди, надзвичайна сім'я, що у сусідньому сараї вони допомагають вижити леву. Якщо чесно, я спочатку не дуже зрозуміла, про що йдеться і яким чином дика тварина може знаходитися в цьому сараї. Звичайно, ми пішли, подивилися. Умови, в яких знаходиться дика тварина, просто неможливі. Тут неможливо знаходитися. Це просто якийсь смітник, смердючий, сирий. Щоб ви просто розуміли, як виглядає цей притулок. Це просто сарай. Лев остался в корпусе один. И вот с 24 февраля мы его опекали, мы его кормили, поили через сетку, потому что ключа от клетки не было, да и зайти наши работники бы побоялись в середину. Кормили тем, что у нас в приюте было. У нас сначала было мясо. Наверное, дней 10 у нас было свое еще мясо. А потом уже кормили чем, что достали. Вибиваємо двері трохи, щоб достати бідну тварину. Лев – это не собачка. Ему надо, наверное, килограмм 20, не меньше, может и больше мяса в день. Как понятно, что мяса в приюте не было, и вот нам приходилось кормить сухим кормом для собак. Вирішили не гаяти часу, відразу зв'язалися з ветеринарами, зібрали команду нашого прекрасного чудового Діму, який нам в усьому допомагає, і відправилися на порятунок тварини. Коли ми прибули на місце, там немає ні охорони, ні людей, нікого. Це просто покинуте місце. Усюди бігають собаки бездомні, в самому коровнику купа пацюків, антисанітарія повна, жодних умов для того, щоб той лев там якось хоч нормально існував. Тварина в такому стані, що це загрожує її життю. Тобто, слава Богу, що зараз він більш-менш нормально себе почуває, і це дало нам змогу дати йому знерухомлення і його транспортувати. Вже зробили малому котику ін'єкцію, і він дуже скоро засне. В нас був план відправити його до якогось прекрасного закордонного зоопарку. Що, власне, ми і зробили? Наша Олена Лазуткіна сама визвалася сісти за руль автівки і відвести лева за кордон. Це був вже ж виклик, ще той. Нас протримали 17 годин на кордонах. Тепер в нього нове життя. Лев утримувався з порушенням вимог утримання диких тварин в напівневолі чи неволі, згідно з законом про жорстоке поводження з тваринами. Тому, звичайно, ми напишемо всі відповідні необхідні заяви до правоохоронних органів і будемо вимагати порушення кримінальної справи щодо Андрія Битченко, який роками утримував незаконно, який роками завдавав болю та страждань левові. У меня нету денег, чтобы сколотить ему большой вольер. Да, он сидит здесь, да, здесь нету света, но я 2 раза в день гуляю с ним на поводке, утром и вечером на цепи.
Тому, друзі, операція наша з порятунку Лева Рури завершена. Наразі він знаходиться за кордоном. Дуже скоро ми вам надішлемо фотографії і відеозвіти про нові умови утримання лева. Я не знаю, чому це відбувається в Україні. Я не знаю, чому люди вважають, що лев – це котик, що його можна просто завести і утримувати в себе в подвір'ї, в будинку, не знаю, в сараї. Але з цим потрібно вже якнайшвидше завершувати. Тому я би хотіла ще вам сказати, друзі, якщо ви знаєте, що десь утримується дика тварина в неволі, звертайтесь, будь ласка, до нашої організації. Ми маємо з вами разом будувати гуманну Україну, в якій поважають права не лише людей, а й тварин.